Марія Дячок вишиває однією рукою, інша в неї не працює від народження. Які ноги, розповідає жінка. Стався крововилив в материнській утробі, тобто від травми стався, коли матір побив батька. Буває дуже важко, якщо в мене судоми і повишена спастика, то я не можу вишивати злоссям. П'ю відповідні ліки, ну дуже хочеться. Вишиває Марія на спеціальній приспособі, яку для своєї малої тоді доньки зробив її батько. Оце моє знаряддя праці. Це ще батько зробив. Він побачив, що я однією рукою вишиваю на коліні. І це коліно все з м'ясом. Колю голкою. Воно мені при втраті координації, воно мені не виходить. І він мені придумав отаку дощечку. За її словами, вишивку вона полюбила в дитинстві. Зарані, бо мама вишивала. Правда, мало, бо вона все була зайнята. А це вже нова техніка. І хрестик, краплення, косий хрестик, і це пряма рахункова гладь. Це мережка. Мені більше монохром подобається, пастельно. Це все схеми, тут більше 2000 схем. Я можу взяти звідти деталь. Свої роботи Марія показує в соціальних мережах у групах вишивальниць. Ой, там стільки лайків. Ви мені скажіть, як ви вишиваєте? Я кажу, так як вантажу вагон. Бо я після того, як вишила кілька ниточок, я вся мокра. Марія розповідає, не завжди має здоров'я, щоб вишивати. І це, каже, дуже важкі для неї періоди. Після ковіду 2 місяці я не вишив. Буває, по року не вишиваю. Одного разу я так захворіла, що це ще в селі, що відмовилась, сказала, я більше вишивати не буду. Це був перерив майже у 3 роки. І потім такий спалах. Це життя. Це моє життя. Все. Вірші. Вірші Марія також пише віддавна. Каже, у молодших класах в її селі тодішнього Ярмолинецького району її інколи навідувала вчителька, яка навчила дівчинку писати і читати. Моя Україна, моя рідна ненько, молиться за тебе, душа і серденько. Тебе лицеді грабіжні зливають, тебе в лицемірі підступні вбивають. Війна супостата кидає ракети, бовляться міста в їх чортячім бенкеті. Ці нації гине у борні за родини, за землю і надра народні країни. Марія мешкає у Хмельницькому геріатричному пансіонаті і каже, віршування та вишивка – її постійні супутники, які не дозволяють одноманітним будням взяти верх та засумувати. Це не може набридати. Я кажу, доки буду дихати, доти буду бажати вишивати. Жодної своєї роботи майстриня, каже, не продала. Всі дарує добрим людям. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.